Населення Олександрівки до війни складало трохи більше 2000 осіб. Від початку окупації більшість олександрівців виїхала. У селі залишилось не більше 20 селян. Пан Віктор – один із них. Батько 41-го року, народження. Він пережив Другу світову війну, сталінські репресії пережив, депортацію. Його з Західної країни сюди депортували. Ну і це ж війна почалася. І батько каже, давай, каже, будемо евакуюватися. А батько каже, я Другу світову пережив війну, переживу і цю війну. Бо побачив, що вони тут творять. Каже, щоб оце в мене тут хаті. У селі, принаймні на центральній вулиці та довкола, немає жодного вцілілого будинку. Постраждала кожна садиба. Бачите, тут була фабрика, там був взрив, якась вакуумна, воно все нам позносило. Тут трохи позакривало. Коври все попропадало. Бачите, потолки попадали. Рвами стекла витягували. Добре, волонтери допомогли, дали нам. Є чим накривати. А це все, все. По-новому прийдеться все робити. Перше після деокупації до рідного села приїхав і Дмитро. Чоловік розглядає руйнування та робить висновок. Жити тут нині не можна. Дом ще більш-менш, оце що крищі немає, то хата жила, в принципі. А кухня ні, тому що ну, це із середини видно, тут угол нарушило. Коротше, ну все, кухню можна, в принципі, під знос. Та у всіх так, в принципі. От єдиниці, кому повезло, реально, що дом цілий був. Слава Богу, звісно. Гуманітарна допомога дали, ось брезент хороший, то якраз хватить на весь дом накрити. Та хоча б, щоб на зиму, а по весні вже розбиратися, що до чого. Рашисти лишили по собі не лише скалічені будинки, та до цеглини знищену школу. Вся Олександрівка всипана снарядами та мінами. Розтяжок було сотні, не можна. Так головне ставили ще й хрестові отак от. Ти розумієш, це ж так. Одну натягнуть, а потім вторую натягнуть. Понавішував. Поняв, навіть якщо цю зняв, до угла дійшов, так ця буде держатися. Ти представляєш, спіци які. Хай їм земля буде пухом на нашій території. 100%, так же? 100%. Да. Дай Бог, щоб вони ніколи не вернулися на нашу землю. А якщо вернулися, щоб тут залишилися на віка вже. Олександрівка – це своєрідний музей жорстокості росіян. Рашисти тримали у страху місцеві населення та традиційно мародерили. Людей тут не було, вони таке творили. Оце вони днем лазять, коли обстрілів немає. І вони оце ж з хат виносили, оце ворота, калітки, і вони там злажували, що, там, що їм треба. А коли вже вечір, темно, вони тачками, що тяжело, технікою перевозили. Отакі мародери були. Орки є орки, все поїли. А потім голодувати почали. Путін їх снабжав, я свиней, кажу, стріляли, курей всіх тут, гусей, качок, все, кажу, вистріляли. Селяни розповідають, переважно окупанти селилися по людських будинках та на подвір'ях облаштовували свої позиції. Місцевим навіть проходити повз забороняли. От з цієї точки. Сау, міномет, от іменно з цього дому. Боєприпаси тут було. Полно пасів, сотні ящиків. Підійти не можна було, тому що зразу застрелили. Шаритися взагалі не можна було, тільки во дворі. Минуло більше місяця, відколи наші захисники звільнили Олександрівку. Жителі потрохи навідуються у село, втім зимувати наважуються не всі. В основному це зима йде, дрова треба. Бо хоч там і є, ну, вугіль, це понятно, це тяжело буде, це саме, це ясно. Будемо старатися, вже слава Богу, що мирно. Аби не стріляли вже, саме головне. А так, вийшли. Приорки вижили, а тепер тим більше вижили. Вже нам не страшно. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиць, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.